Cześć. Hola. Starawo. Merhaba. Hello. Salut. Привіт. Ahoj. Bonjour. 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 Привіт. Buongiorno. Guten Tag. Військуєм середню електрошолу і технічку гімназію. Я уще женим ще є ще таке нове місто. Бен нове місто Гітмеклайзе. Гімназія нове місто. Учимо в середня електрошкола і технічка гімназія. У нове місто. Шовський центр нове місто. Хочемо середню електро і технічку гімназію нове місто. Я ходжу на електротехнічну гімназію. Ходім на середню електрицьку та технічну гімназію. Візухи до технічної гімназії. Ми вчимося в середньої електротехнічної і технічної гімназії в городі Нове місто. Фреквенту електрошкола медіа і ліцео техніка. I'm attending secondary school of electronics and technical secondary school. Je visite la lycée technique à Нове місто. Даніс презентуємо європейський даніс віку. Ой, селебрамо селебі Європою до Ранхвоса. Денес благословиме празникот на јазиците. Данас славимо Европски дан језика. Богин Аврупа Дилерги на Котлорус. Сегодня означаем Европейский день мови. Днес ославуеме Европски ден јазиков. Сегодня ми празнуеме Европски ден јазиков. Джи си фестеджа Ел Джорно Европео де ла Лингва. Today we are celebrating the European Day of Languages. Aujourd'hui nous célébrons la Journée européenne des langues. Heute feiern wir den europäischen Tag der Sprache.